Сутичками з поліцією закінчилася демонстрація в Афінах. Акція була присвячена 10-м роковинам загибелі 15-річного підлітка від кулі поліцейського. Участь у них взяли близько 2000 людей. Спершу хода була мирною, але згодом анархісти почали жбурляти у правоохоронців каміння та пляшки із замістою сумішю, підпалили автівку. Поліція відповіла сльозогінним газом і застосувала водомет. Троє людей, серед них двоє поліцейських, поранені, 35 мітингарів затримані.